Кропивницькому обмежили транзитний рух великогабаритних вантажівок. Міська влада наголошує, що такі машини руйнують дорожнє покриття та заважають людям вночі відпочивати. Не підпадають під заборону лише вантажівки, що привозять товари до магазинів, та й ті тепер повинні рухатися до пунктів призначення найкоротшим шляхом. Що управлінню патрульної поліції, департаменту Нацполіції Кіровоградській області спільно з управлінням Укртрансбезпеки забезпечити контроль по обмеженню руху великовагового, великогабаритного та вантажного автомобільного транспорту на території міста.